Перший записаний рецепт яблучного пирога датований 1390 роком. Тоді з'явилась кулінарна книга із рецептами кухарів короля Річарда II. У наш час кількість варіацій цього десерту незліченна. Один із простих на основі бісквітно-пісочного тіста. Для приготування однієї порції знадобиться 150 грамів борошна та розпушувач, 2 яйця, 50 грамів цукру, спеції, наприклад, бадьян, вершки, 2 яблука, 100 грамів вершкового масла. Розбиваємо яйця, додаємо вершкове масло та цукор. Це інгредієнти для майбутнього тіста. Для начинки беремо яблука. Можна і зі шкіркою, але шеф-кухар віддає перевагу почищеним. Яблука потрібно нарізати кубиками. Лично я ділюсь. Особисто я роблю середній кубик, щоб яблуко залишалось сируватим. Після того, як ми поставимо наш пиріг запікатись, головне, щоб яблуко не перетворилось на кашу. Засипаємо у сотейник цукор з бадьяном. Якщо у вас газова плита, вогонь повинен бути трохи менше середнього. Засипаємо яблука. Коли вони карамелізувались, додаємо вершки. Перемішуємо. І залишаємо начинку охолонути. Тим часом змішуємо підготовлені для тіста інгредієнти. Додаємо борошно та розпушувач. У домашніх умовах, звісно, це можна робити вручну. Головне, щоб вийшла масляниста текстура, без грудочок. Ставимо тісто у холодильник на 15-20 хвилин. Потім формуємо із нього корзиночку і відправляємо в духовку на 3 хвилини за температури 160 градусів. Дістаємо і наповнюємо начинкою та запікаємо 10 хвилин. Пам'ятаю, як мені було 9 років. Мама із сусідкою готували яблучний пиріг. Одна принесла яблука, інша замісила тісто. Коли пиріг спікся, вони вийшли кудись із кухні. А коли повернулись, на столі залишилась лише половина страви. Так сталося, що ми з братом поцупили половину. Адже пиріг був неймовірно смачний. Сьогодні мамин рецепт став частиною меню у ресторані Миколи, і простий домашній пиріг отримав вишукану подачу із кулькою морозива та солоною карамеллю.